Сьогодні міжнародний день чоловіків. Перші урочистості пройшли на Карибах у Республіці Тринідад і Тобаго 14 років тому. Згодом почали святкувати в Австралії, країнах Азії, Європи і Північної Америки. Тепер 19 листопада сильну половину людства вшановують у 60 країнах. А от чи отримав визнання чоловічий день в Україні, дізнавалась Альона Завора. Ні. Ні. Міжнародний день жінок, це ми знаємо. А мужчин? Ну, хорошо, слава Богу, що таке є. Про те, що сьогодні чоловіки мають приймати поздоровлення, теплі слова та сюрпризи, більшість українців навіть не здогадуються. Займаються своїми справами і не поспішають додому. Для Юрія, як і для більшості, 19 листопада – звичайний будній день. 23 февраля. От це те, що я знаю. Це день Совєтської армії. Це праздник настоящих мужчин. А от в родині тернопільських міжнародний день чоловіків став сімейним. Відзначають вже четвертий рік поспіль. Мама Інна розповідає, що після народження другого сина, маленького Марка, почала цікавитися святами для сильної половини людства. І знайшла. Відтоді своїх дорогих чоловіків вітає двічі на рік. Сьогодні і 23 лютого. Печемо пирог. Мальчики мені допомагають з удовольствием. Ну, вони люблять готувати. Любить что-то там испечь, перемешать. То есть у нас это так выходит чудесно. Ну а для нашего старшего мальчика, папы, мы покупаем подарок. Ну вот решаем в данный момент, что ему необходимо. Насправді, знайти цікавинку не проблема. Власник сувенірної крамниці у центрі столиці каже, що останнім часом жінки купують якісні, іміджеві та практичні подарунки. Для молоді беруть більш жартівливі сувеніри. Для дорослих – ось такі левітаційні глобуси та тактичні лопати. Такі можуть бути латунні з дерев'яної ручки колокольчики. Можна викликати секретаря, або якось сигналізувати в домі. Визитницы латунные. Также большим спросом пользуются такие универсальные пикейные наборы. Ручка, компас, фляга, зажигалка. Ажіотажу, як 8 березня, цього дня у крамницях немає, зізнаються продавці. Ресторани теж порожніють, квіти не розкуповують. Проте чоловіки надії не втрачають. Коли пройде літ 50, тоді це буде вже праздник, коли всі о ньому будуть знати. Альона Завора, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер».